звичайні робочі дні травмпункт обслуговує близько 40 хворих. Натомість за минулу добу в травмпункт звернулося 95 людей, 80 з яких отримали травму на вулиці. Переважають травми гомілково-ступневого суглобу, переломи, розриви і пошкодження зв'язок, забої ділянок тіла різного характеру. Дві руки мене болять. Я впала, сіла на сидячки біля дерева кругом. Слизько, так, послизнулася. А де впали? Від школи йшла до магазину. То це ваше тільки перше падіння за цю зиму? Так, так, це моє перше падіння. Бажаю, щоб ніхто не падав і не хочу, щоб... Але щоб було посипано і щоб трохи мер дивився на рахунок того, як люди ходять і приймали якісь рішення. Бо в нас от кругом школи, там, де я працюю, нічого не посипано. Та я вдома травмувалася сьогодні зранку, так. Ні, не на льоді. А що з вами сталося? Вдарилася об стіл і пальця вроді би зламала, ну, ще не знаю. Я прийшла, ну, я зараз нічого не чула, дивіться, в мене рука, пальці рухаються. А тоді що? Ну, почало дуже боліти, але добре, що там мене одна пані взяла машину і мене завезли вдома. От синяк тут, але я от рухаюся, все, я не думаю, що там в мене перелом. Ну, може, десь тріщинка маленька, а може, і того не буде. Всю вам історію розказую. Ви ще просто зараз чекаєте лікаря? Так, я ще чекаю на знімок, щоб не зробили. Госпіталізовують 10-15 пацієнтів за добу. Всі інші хворі після надання допомоги в травмпункті потребують амбулаторного лікування. У лікарні кажуть, що склалася надзвичайно напружена ситуація. На грані працює не лише людський ресурс, але і обладнання. Зробили, наприклад, за суботу 165 хворих, 165 рентгенівських знімків. Ми зробили тільки для хворих, які зверталися до нас в травмпункт. Відповідно, ми змушені були викликати додатково рентген-лаборанта, лікаря-рентгенолога. Відповідно, підсилили середнім і лікарським складом, середнім медичним персоналом, тобто медсестрою і лікарем травмпункт. Тому що ті люди, які по графіку мали би знаходитися на роботі, в той день просто не могли дати раду в тій кількості. Серед травмованих в більшості жінки. У віковій категорії переважають люди старшого віку 70-80 років.